А якби в комісії був тільки один Олег Ляшко, то що? То я б цього Холодницького під три чорти не просто з посади прибрав би, а в тюрму відправив. Тому що отакий Холодницький – це розчарування українців. Подивіться його декларацію. У нього майже 200 тисяч зарплата в місяць. Але бачите, величезна, космічна зарплата, яку українці платять з власної кишені, відбираючи від себе, не догодовуючи своїх дітей, щоб годувати оцих рожевощоких Холодницьких. І йому цієї зарплати мало, вона не стримує його від того, щоб вчиняти корупційні дії. Він розказує, що він там, як я вам розкажу, чим займався цей рожевощокий прокурор. Я знаю, що він робив. Значить, забудовник, у нього є знайомий забудовник, якого він кришує. Так от, коли по цьому забудовнику НАБУ проводило слідчі дії і збиралося прийти з обшуком, Холодницький здав цю інформацію. Він позвав свого цього коріша забудовника до себе в кабінет, попередив його про те, що в нього буде обшук, щоб той рвав когті, щоб той знищив докази, які там мають бути, і розголосив йому матеріали слідства і розказав, що він має казати для того, щоб уникнути відповідальності. Так це злочин. Це ось з тих записів, знаєте, акваріумних? Так, да, я багато чого знаю. От це злочин, коли він кришує своїх партнерів, коли він зливає інформацію, коли він їх попереджає про обшуки, коли він тисне на суд, щоб той не давав санкцію на обшуки, то все це злочин. І українці точно не для того Холодницькому давали зарплату 200 тисяч у місяць, щоб він і своїми ще корішами заробляв, ліві підработки мав. Тому я рік тому, пам'ятаєте, я ходив в кабінет до Холодницького, я вам зразу сказав, рожевощокий, який корупціонер, і у нього на морді все написано. Гнати в шию надо. Але ж Порошенко йому генеральське звання дав, віце-президентом футболу обрали, звання заслуженого юриста дали. Зразу було понятно, що хлопець мідні труби не пройде. Тому що я б на його місці сказав, я не заслужив генеральське звання. Я не заслужив заслуженого юриста. Я не заслужив там ще інших посад, поки не покажу результат. А він усе взяв до того. Тобто його Порошенко купив з потрохами. І тому він виконував команди влади. А сьогодні десь там щось не договорилися, і його ж влада ж і злила. Тобто ось приклад, що треба служити не владі, не президенту Порошенку, а закону служити. І своїй совісті, і українцям, які тобі платять зарплату. А коли цей Холодець виходить, розказує, ну що я там наговорив? Ну розкрив матеріали справи. Так я ж прокурор, що маю право розкрити. Да, як прокурор ти маєш право розкрити, але ти не маєш права своїм корішам їх розголошувати і попереджати їх про обшуки, щоб вони знищували докази, які важливі для розкриття злочину. Тому що це кримінальний злочин. І мені дуже прикро. Ну, там ж була ця справа, як він сказав, Супрун по хабарю. Там і вашу політичну силу. Да, це да, вони проти нас вигадують. Той Холодницький по команді Порошенка в березні минулого року порушив проти мене справу за незаконне збагачення. Сьогодні вже в квітень, 2018 року. Рік пройшов. Скажіть, будь ласка, за рік можна розслідувати справу проти Ляшка і встановити, є незаконне збагачення чи немає? Чи може 5 років треба розслідувати, 25, якщо є злочин? Так посадіть мене в тюрму. А як немає злочину, то в мене просте питання. А на якій підставі ви справу відкриваєте? Для того, щоб мене шантажувати? Для того, щоб я голосував так, як треба Порошенку? Для того, щоб на мене тиснути? Ні, такі номера не пройдуть. І за рік нічого не розслідували, нічого немає. І таких замовних справ вони там багато понапорушували, які влада команди давала, замість того, щоб реально боротися з корупцією. Тому що питання не в мені, я себе захищу. Хто захистить українців? Хто поверне українцям віру у те, що в Україні є реальна судова реформа, реальна антикорупційна боротьба, коли ми бачимо, що антикорупційний прокурор займається корупцією і порушує закон. Оце найбільший злочин, що вони вбивають віру українців у те, що ми можемо змінити свою країну, що їм дають космічні зарплати, недоторканність, максимальні умови, підтримку громадськості. І вони все це промінюють на продажні шкури, промінюють це на оті вонючі чи нещасні папірці для того, щоб і далі набивати собі кишені. Тому за нашою ініціативою, нашої фракції, парламент сьогодні проголосував, щоб завтра викликати до Верховної Ради антикорупційного прокурора, директора НАБУ, генерального прокурора, щоб вони прозвітували українцям про цю надзвичайно резонансну справу. Тому що я, за моєю інформацією, вони її зараз намагаються замовчати.
під будь-яким приводом. Ми не дамо замовчати цю справу, тому що це величезний обман українців за їхні ж гроші. Ну, а як же ж там з приводу медичного обладнання для Вишневого, так? І хабар через квартиру? Я написав, я вам розкажу цю історію дуже коротко. Значить, я написав звернення до Міністерства охорони здоров'я, щоб у міську лікарню Вишневого поставили мамограф. Великий рівень онкологічних захворювань у жінок у Вишневому. І мій помічник Олександр Богачов відніс це звернення до Міністерства охорони здоров'я, мав за моїм дорученням зустрічі з Супрун для того, щоб на міську лікарню поставити цей мамограф, для того, щоб українські жінки, жителі Вишнево і прилеглих сіл могли обстеження пройти і на ранній стадії виявити онкологію, і щоб їм допомогли, щоб вони жили, а не помирали. І нас тепер звинувачують у тому, що ми намагалися дати хабаря, щоб у міську лікарню Вишнево поставити мамограф. Уявляєте, нонсенс який. Тобто не в тому, що Ляшко чи мій помічник щось у кишені собі брали, а за те, що я добиваюся сучасної апаратури у міських і районних лікарнях, нас у цьому звинувачують. Та хай мене звинувачують хоч 100 разів, але я зроблю все, щоб наші лікарні були оснащені сучасною технікою, щоб на ранній стадії виявляли онкологічні і інші захворювання, лікували людей, щоб вони мали можливість лікуватися і щоб наші люди жили, тому що вони по закордонах поїдуть, будуть лікуватися. А жителі Вишнево немає куди їхати. Так само, як жителям Запоріжжя. Ми зараз разом із нашою командою на Запоріжчині ініціюємо будівництво лінійного прискорювача. 80 тисяч людей в Запорізькій області мають онкологічні захворювання. І щоб лікуватися, їм треба чи в Кривий Ріг їздити, чи у Київ. Я хочу, щоб вони на місці отримали цю допомогу. Так само, як жителі Чернігова. Ми вже ввели в експлуатацію лінійний прискорювач. Тому що життя людини – це найвища цінність, і треба рятувати наших людей.